Градусів тепла. На півночі плюс 6 покажуть термометри і теж дощитиме. У центрі країни дощ зі снігом і від 1 до 6. З 4 на півдні та у Криму теж без дощу і близько 6. Соуси вибором року номер один. Шано дякуємо ЗСУ. Ви неймовірні. Усі разом ми обов'язково переможемо. Реклама. Кохання – це найкраще із прикрас. За те, що вони поруч, за кожен день, який став теплішим, щаслівішим. Кожен день. Пусети, браслети, драйвові примірки, закохані очі, обійми, цілунки, яскраві дарунки і примхи дівочі. Це магія срібла новорічної ночі. Це мій новорічний подарунок. Що я тобі замовляла? Хлопці, що не виборока? Пісня. Ось, тримай. Його вантажний фургон Ford Transit Courier. Компактний, маневрений та зручний для міста. Він швидко доставить товар вузькими прогулками та з легкістю припаркується будь-де. Збалансований дизельний двигун. Корисне навантаження. Вантажний Ford Transit Courier. Поспішайте, поки авто на місці. З такими симптомами не в радість життя. Беластезин – твій порятунок. Знеболює при спазмах шлунок. Беластезин в кишені маю, від болю шлунок позбавляю. Самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я. На
Новорічний настрій. Кому новорічний настрій? А де його роздають? Звичайно, у «Київстар ТБ». Адже саме тут новорічні фільми та мультфільми. А ще привітання від зірок та святкові концерти у новорічну ніч. Зустрічайте Новий рік з найріднішими та «Київстар». Шубата Олів'є смачніше з «Київстар ТБ». Мій крем-сир, який я завжди обираю. Свято на роботі. Сніг біліший, ялинка зеленіша, Різдво яскравіше. З ультратонким Asus Vivobook S15 з OLED-дисплеєм. Більше яскравості кольору. Виїжджати чи не виїжджати? Не варто обирати з фінським арктичним. І не провести наступний день в обіймах білого друга. З організмом сприяє відновленню сил та енергії. Гепазак рятує від непроханих обіймів. Реклама дієтичної добавки. Мам, а де омілки? Малі що, знов з'їли їх? Тепер гоніло. В світі техніки живе справжній термодрам. Знайдіть свій новорічний гаджет зі значками та 70%. Коли горло болить, не хочеться ні пити, ні їсти. Тобі потрібен лісобакт на основі лізоциму – природного компоненту, що діє на причини болю в горлі та допомагає їх побороти. Якщо горло страждає, лісобакт допомагає. Самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я. Реклама лікарського засобу перед застосуванням обов'язково консультуйтеся з лікарем та ознайомтеся з інструкцією для медичного застосування. Зоелікс мрії дитинства втілюються на свята. Замовте татові колекційну модель літачка із Зоелікс доставкою чи порадуйте кохану фотоапаратом, про який вона давно мріє. Подарунки для мільйонів мрійників Оелікс знайде. Від марки «Шевро» майонез покращить настрій, зніме стрес. Для найнезламніших родин наш провансаль номер один. «Шевро» – провансаль на справжніх жовтках. Номер один в Україні. Ви можете ігнорувати стрес, але він все одно нагадає про себе. Щоб справлятися зі стресом, спробуйте «Новопасит». You're listening to Radio Club Mix, the hit clubbing station. Готуєш багато страв? Посуд інженіо від Тефаль. Не вистачає місця на кухні? Посуд інженіо від Тефаль. З плити в духовку? Посуд інженіо від Тефаль. Посуд інженіо від Тефаль. Зі знімною ручкою. Перший починає працювати першим. Відновлення роботи ломбардів по всій Україні. Ломбард перший. Перший куди за грошима. Реклама. Hit FM. Спонсор передачі «Новий рік». Людство поставило найважливіше. Над її розшифруванням вже працюють найкращі вчені. Але головне, що людство у любому виграші. Партнер проєкту «Слотокінг». Партнер проєкту «Коньяк Азнаурі». Сильно лева тобі. Новорічні вітання лева бізнесу не хіба. Вітаємо левів бізнесу, які весь рік невпинно рухали економіку вперед. Кожного, в чиїх винах тече левина витримка. Кого вогонь всередині наповнює сили. Та успішного нового року. Партнер проєкту «Новорічні привітання лева бізнесу» «Коньяк Азнаурі». Сила лева в тобі. Партнер проєкту «Пінап» представляє.
А ось інтерв'ю, а ось вражаючі панорами. This is around the world, what you mean, checking in the chat room on HouseMusicRadio.co.uk or... Про найцікавіше на Ютубі і про сам Ютуб слухайте у проєкті «Є що подивитись». Партнер кондитерський дім «Вацак» представляє. Гра в слова. Перевіряйте ведучих на знання українських слів та виразів. За це смаколи. Реєструйтесь на сайті Хіт.ФМ. Разом Хеппі рано. Гра в слова. Партнер кондитерський дім «Вацак». Хітова дюжина на Хіт.ФМ. Минулого тижня трійка лідерів хітової дюжини виглядала так. Третє місце. Дуа Ліпа, Dance the Night. Один. Якби не ти. Якби не ти, я б не вірив любов. Якби не ти, я б не знав. Перше місце. Як так. Хітова, хітова дюжина. З на сайті hitofm.ua. Будь всередині найзарядженішої музики. Партнер проекту Favbet. Favbet. Будь всередині гри. Don't let me go.
Піца. Єдина ціна на всі. Він заглядає під ялинку, а там курс англійської від English Dom. Подаруй своїм рідним можливість спілкуватися вільно в кожному куточку світу. Купуй курси English Dom у подарунок. English Dom. Freedom to speak. Даруйте свято разом з будинок іграшок. Даруйте під подушку, під ялинку, до усякої нагоди. Адже в будинок іграшок вже активовано новорічні знижки до мінус 50%. Оплачуйте покупки з карткою Visa та отримайте додаткову знижку 5% на все. Знижка від Visa сумується з усіма акційними пропозиціями, що діють в мережі магазинів «Будинок іграшок» та на сайті «Win.ua». Акція діє з 6.12.2023 року. Деталі дізнавайтеся. En dan is het ook een kerstreisje. Kunnen we daar even binnen met het is trouwens allemaal gratis in die kerstreisjes. En vandaar gaan we... ...по 24 грудня та винос все зі знижками до 50% та додатковим кешбеком 5%. Комфі. Лікувальна столова вода «Джерело Якова» – це особливий склад води з підніжжя Карпат. Позитивно впливає і сприяє в лікуванні серцево-судинних, шлунково-кишкових захворювань та нормалізує психоемоційні розлади. Рекомендовано Асоціацією кардіоаритмологів України. Мінеральна лікувальна столова вода «Джерело Якова». Турбота про тебе. Стимул активує утворення енергії, бореться зі втомою та повертає до нормального життя. Кава не діє? Спробуй стимул! Самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я. І страхової компанії «Інго». Прийом лікарів, діагностика, хірургічні операції. Вартість річного полісу страхування від 53 гривень на день. «Доброполіс» – ваш надійний захист на кожен день. Деталі на dobropolis.dobrobot.com. Саме лікування. Це ОІП. Замовляй охорону на OIP.com.ua. Ну, я повернувся такий додому. Бачу там, типу, пляма від кетчупу на кофті. На щастя, це не зіпсувало наше знайомство. Походу, женимось. Донер Маркет. Шаурма від наша ряба. Головне, що всередині. Зазвичай ми тримаємо спогади у фотографіях, але... ...та підвищити еластичність шкіри. Гель контакт. У форі новорічна лейка. Зі знижкою 50% за 35,90. Реклама. Хіт FM. Зараз буде хіт.